Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! З вами Едуард Вихідного дня з прогнозом погоди на 30 і 31 травня. Весна 2020-го закінчується, і зараз побачимо, з яким настроєм вона йде в історію. Починає, як завжди, з активності сонця. У Дніпрі в суботу ультрафіолетовий індекс помірний, але на межі з високим – 5. Геомагнітні збурення не суттєві. Вранці буде хмарно, дощ обіцяє густювати з 9 до 15, а потім, після короткого перепочинку, литиме до 21. Каже, поки норму в 1 мм опадів не виконую, не заспокоюся. Температура повітря зранку плюс 15, вдень 19 градусів тепла і ввечері 13. Вітер південний з поривами до 14 метрів за секунду. Тиск атмосфери нормальний. В неділю 31 травня точно така картина, тож не буду повторюватись. Марганець і Нікополь, про ваші городи також подбає сама природа. За 6 годин з 9 до 15 вилиться 2 мм опадів. Дощитиме і ввечері, а потім і вночі. Температура повітря вранці плюс 16, ввечері 14 градусів тепла. Максимальна температура суботи 18 із плюсом. Неділя так само дощова, температура повітря на 1 градус вища. Температура повітря 15-17 градусів тепла в суботу і 14-20 в неділю. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. В улюбленцях природи не ходять. Субота – дощ, неділя – дощ. Найясніше небо на погодній мапі я бачу приблизно о 15-й. Температура повітря в суботу і неділю 15-19 градусів вище нуля. 31 травня – Всесвітній день без тютюну. Тож, якщо ви хочете кинути куріння – хороша нагода. Знов-таки, не з понеділка. А за погодою 30 травня наші предки слідкували особливо уважно, бо за нею прогнозували подальше літо. Наприклад, якщо на зростаючий місяць іде дощ, то і літо буде дощове. У суботу якраз і місяць росте, і дощ іде. Запам'ятали? Зустрінемось влітку і перевіримо. Гарних вам вихідних за будь-якої погоди! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!